Уже понад місяць триває війна, і у Мукачівській ТГ теж вирішили забезпечити захист міста. По всьому периметру виставили бетонні опорні пункти. Міський голова, мабуть, отямився від страху і вирішив хоч якось діяти. Містян ці новозведені об'єкти лише бентежать і наводять паніку. Адже ніхто не знає, з якою метою вони встановлені зараз і від чого повинні захистити місто. Відомо тільки, що ці опорні точки з'явилися вже на 36-й день війни, коли українська армія стабілізувала ситуацію і дала надію на перемогу. За словами експертів, доцільність таких бетонних опорних пунктів в порівнянні з окопом зовсім не ефективна. Туди легко поцілити, захисні властивості об'єкту нульові, а бетонні уламки можуть завдати шкоди людям не гірше, ніж уламки мін і гранат. З військової точки зору бетонні блоки абсолютно недосконалі, а їх розташування наштовхує на роздуми. Захищаємо угорців від українців чи Україну від угорців? Подібні опорні пункти доцільні на перевалах області у прохідних ділянках місцевості, або ж біля шляхопроводів і мостів. Адже у випадку їх ураження вже немає сенсу охороняти дорожні розв'язки. Зараз же єдиний доцільний опорний пункт розміщений на трасі Чоп-Київ і прикриває доступ до дороги на Синяк. З метою нерозсекречення локацій наш телеканал не може показати більше об'єктів, однак мешканці міста можуть оцінити їх самостійно. Наразі все, що маємо для захисту міста – реалізація бетону, піску і мішків. За рахунок бюджету з довільним трактуванням фінансових витрат. Сім'я Балок завжди користується обставинами, починаючи від повені 1998-го до стану теперішньої війни. Бетонні блоки, що розставляють у Мирному Закарпатті, неодмінно профінансують з місцевого бюджету, а через деякий час використають їх на власний розсуд. Війна все спише. Знайти у бюджеті кошти на облаштування бетонних блоків, вочевидь, легше, ніж фінансово допомогти волонтерам і військовим. А їх встановлення є поважною причиною пропуску засідання День Верховної Ради у Віктора Балоги. Для нього не існує права, окрім права сили, і ніяких правил, крім тих, які встановлює особисто він. Все дозволеність. Ось кредо нардепа і його синів. Громада давно перестала помічати всі негативні дії місцевої влади. Перипетії з бетоном, перекладами, пропускною системою у міськраді під прикриттям приватної армії складає враження і про особистість мера Мукачева, який в умовах війни мобілізує свій електорат, щоб відволікти увагу мукачівців від подій, що відбуваються у міськраді.